Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. До вашої уваги інформаційний випуск за день сьогоднішній. Мене звуть Яна Шершун. Нині про таке. Вирувала негода, ліквідація наслідків. Вирішували сесія Рахівської райради. Заручники ситуації без цифрового покриття. Медична допомога, відкриття екстреного пункту. Відзначили День прапора. Минулої доби бойовики 24 рази порушили режим тиші під час ворожого обстрілу. Загинув командир 15-го батальйону 128-ї гірсько-штурмової бригади старший лейтенант Георгій Ольховський. Чоловік родом з Криму, жив у Луцьку, а у 128-й ніс службу. У січні цього року Георгію виповнилося 29 років. Вдома в нього залишилася дружина і син. За попередньою інформацією, Луцьк зустрічатиме героя 24 серпня на День Незалежності України. На Мукачівщині судитимуть фігуранта смертельної бійки, який тривалий час переховувався від слідства. Завершено досудове розслідування та скеровано до суду обвинувальний акт стосовно жителя села Жнятино Мукачівського району, який підозрюється у вчиненні хуліганства групою осіб. Встановлено, що 10 січня 2018 року у ході конфлікту між двома групами молодих осіб один з обвинувачених бейсбольною битою наніс удари в голову двом молодим хлопцям. Від отриманих травм 19-річний юнак з села Горонда загинув дорогою до лікарні, а інший потерпілий отримав тяжкі тілесні ушкодження. В ході досудового розслідування правоохоронцями встановлено причетність до вчинення цього злочину двох осіб. Стосовно одного з них справа вже розглядається в суді. Інший підозрюваний, який, приховуючи своє обличчя балаклавою, бив потерпілих руками після оголошення йому підозри у вчиненні хуліганства, намагаючись уникнути відповідальності за скоєне, виїхав за межі України та перебував у розшуку. Проте за результатами скоординованих заходів правоохоронці розшукали і затримали його. За вчинення хуліганства групою осіб юнаку загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на термін до 4 років. Сьогодні вранці на Мукачівщині трапилась стрілянина з травматичної зброї, поранили 46-річного жителя району. Сьогодні, 23 серпня, близько 8 години ранку, надійшло повідомлення до Мукачівського районного відділення поліції від лікаря Мукачівської центральної районної лікарні. Медик повідомив, що до них звернувся 46-річний чоловік, мешканець села Макарєво. Чоловік стверджує, що він отримав тілесні ушкодження через конфлікт з незнайомими чоловіками, які вистрілили у нього із травматичної зброї. Сам конфлікт трапився в селі Барбово. А на даний момент поліція встановлює всі обставини цієї події, ну і чи дійсно був факт стрілянини. А попередня правова кваліфікація – стаття 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. З власних джерел нам стало відомо, що напад скоїли на Макарівського сільського голову. В поліції цю інформацію не підтвердили, але сказали, що працюють над встановленням всіх фігурантів цієї справи, а також самого факту нападу. У Рахові вже майже тиждень ліквідовують наслідки негоди, що пройшлася містом 17 серпня. Нагадаємо, дощ тривалістю з ледве півгодини наробив чимало лиха. В деяких будинках досі стоїть вода. Євгеній Пасічник знає більше. У Рахові вже майже тиждень продовжують ліквідовувати наслідки негоди. Нагадаємо, дощ, який тривав всього 30 хвилин, наробив чимало лиха. В деяких будинках досі стоїть вода. Страшна картина. Звідти, так знати, як буруни валилися між будинками звідси. Колись у нас вже таке було, але не так масово. І знаєте, і то, як почали бурунити, і воно з такою силою йшло сюди за будинок, кругом туди по городах все пішло. То так, знаєте, так несподівано було, дощ довго не падав. Я так виглянула в ту сторону, бачу, ну, там від машини колії. І то було, я думаю, ну, дощ такий лиє. Через 2 хвилини бачу, теж у дворах вже ці двері, всі ворота повідкривалися. І воно то дуже страшне було. Але несподівано, ми не розуміли, звідки. Це якби але один потік на майже на цілий Рахів, то є страшне. Люди із жахом згадують вечір 17 серпня. Приходжу, вода вже тут у гаражі була. Вище коліна. Я вже не успів ні двері відкривати, нічого. Я з того страху втік, я вже побачив, що топимося, та вода дійшла. От, ну, вам укажу приблизно. Ну, от видно вода є. Іде попід цю полку. От ташка була. От тут маємо добрий значок. От бачите, яка вода. От така вода як затопила, ми вже не могли двері відкрити, бо вода вже стала вище самої вулиці. Гори на мулу та сміття люди досі вивозять із своїх будинків. Коли вода почала надходити, розповідають місцеві, почали рятувати все, що бачили. Проте стихія виявилася сильнішою. Затоплено двір, городи,
два підвала, все позатоплювало. Для ліквідації наслідків до комунальників, рятувальників, лісівників активно долучаються і прості жителі міста. Звідси зірвало все, принесло дрова, загородило все. Це нас ось тут п'ятеро є, це в будинку такий, що всі. Ну і ці теж, звісно, всі люди, самі. Біда все така сталася, мусили робити. Приміщення міської ради ведуть прийом громадян, які постраждали від повені. Шаром на мулу і ґрунту затоплена центральна частина міста, двори багатоповерхівок знищено, багато підпірних стінок, знищено під'їзні дороги, знищено дорогу по вулиці Буркут. Як ви бачите, почалися перші кроки по відновленню міста. Зараз техніка зосереджена у дворах, зосереджена на вулицях міста. Зачищаємо від наслідків негоди. Наразі продовжують рахувати збитки. Підтоплено більше 200 дворогосподарств. Підтоплено двори 9 багатоповерхівок, затоплена центральна частина міста, під'їзні дороги, центральні дороги. Ви бачили, що відбувається і що сьогодні є насправді. Підраховуємо, ці цифри ми виставимо після того, як будуть здійснені всі підрахунки. Постраждалі від лиха сподіваються на бодай якусь матеріальну допомогу від держави. У Рахові відбулася позачергова сесія районної ради 7-го скликання. На порядку денному питання, які стосувалися освітніх, медичних галузей, і традиційно обговорили стан доріг на Рахівщині. Не залишили поза увагою і стихію, яка вирувала у місті. У Рахові відбулася позачергова сесія районної ради 7-го скликання. На порядку денному питання, які стосувалися освітніх медичних галузей. І традиційно обговорили стан доріг на Рахівщині. Не залишили поза увагою і стихію, яка вирувала у місті. Є проблема, яка склалася у своєму місті Рахівцями, наводненням щодо виділення коштів для усунення ліквідації. Ну і друге питання, там підготовка до зими, закупівля вугілля. І також виплати зарплати медикам. На сесії районні обранці одноголосно схвалили нові програми та внесли зміни до існуючих, а також внесли зміни до бюджету району. Депутати кажуть, є проблема у недофінансуванні медицини. Ми зараз для того, щоб закрити медицину в вересень місяць, ми зараз мільйон виділили на виділення на зарплату. Також на зимній період у нас не в повному обсязі закриті школи, значить на закупку вугілля мільйон. Ну і також котли там, село Ділове, село Верхнє Водяне. В ході засідання також були розглянуті програми розвитку дорожньої інфраструктури та інвестиційної привабливості на 2018-2020 роки. Звернення районної ради щодо забезпечення фінансування на ремонт доріг. Цього року з державного фонду в Рахівщині виділили 4 мільйони 50 тисяч гривень на 14 доріг районного значення. З них майже на всі дороги вже, бо три ще в процесі розробки, виготовлені проєктно-кошторисні документації. Розповіли й про найпроблемніші ділянки доріг у Рахівському районі, які потребують ремонту в першу чергу. Це два напрямки. Перший напрямок Рахів-Богдан-Луги. По-перше, це напрямок, який веде до шести найбільших наших вершин України. Великих вкладень потребує дорога в напрямку Великих Бічків-Водиця. Також там на сьогоднішній день з дорожнього фонду виділено 1 мільйон 400 тисяч. І сьогодні, як ви чули, Рахівська районна рада виділила ще 500 тисяч, тобто 1 900 тисяч. Сільський голова обіцяв, що теж на сесії сільської ради буде виділено 100 тисяч, тобто 2 мільйони буде виділено на ремонт доріг в напрямку Бичків-Водиця. Також за зверненням міського голови на ліквідацію наслідків стихійного лиха, яке трапилося 17 серпня, була виділена субвенція у розмірі 300 тисяч гривень. Оперативники управління захисту економіки в Закарпатській області викрили та задокументували протиправну діяльність працівників Закарпатської митниці. Згідно інформації, оприлюдненої на сторінці Департаменту захисту економіки України у Фейсбуці, певні особи організували злочинну схему експорту тютюнових виробів та імпорт товарів без їхнього розмитнення. За безперешкодний перетин продукції через кордон без її митного оформлення підприємці сплачували працівникам митних постів визначену суму винагороди. У подальшому одержанні у якості неправомірної
неправомірної вигоди кошти розподілялися між всіма учасниками корупційної схеми. За фактом вимагання та одержання службовою особою неправомірної вигоди слідчими Нацполіції було відкрито кримінальне провадження. У ході проведення процесуальних заходів правоохоронці встановили всіх працівників митниці, задіяних у злочинній схемі. Крім того, у цій схемі була задіяна й брокерська контора, яка допомагала з оформленням вантажів, які взагалі не заїжджали на митні пункти або, наприклад, їх оформлення за підробними інвойсами тощо. Аеропорт Ужгород може бути повернутий у державну власність, якщо влада Закарпаття не буде приділяти підприємству належної уваги і не фінансуватиме його технічну модернізацію, зокрема закупівлю світлосигнальної системи. Про це заявив заступник міністра інфраструктури Юрій Лавренюк на засіданні, присвяченому відновленню роботи Закарпатського аеропорту. Крім пошуку грошей для відновлення роботи аеропорту, як стверджує заступник міністра, необхідно вирішити ще три нагальних питання: оснастити аеропорт аеронавігаційним обладнанням, встановивши вогні на території України і Словаччини, розібратися з будівлями, які були зведені поблизу злітної смуги, які заважають безпечній посадці літаків, а також підписати міждержавну угоду зі Словаччиною. Питання відродження аеропорту Ужгород в Міністерстві інфраструктури України вважають пріоритетним, а глава відомства Володимир Омелян навіть заявляв про його запуск до кінця поточного року. З 1 вересня 2018 року Україна переходить на цифрове телемовлення. Закарпатцям, які користуються аналоговим телебаченням, слід подбати про інші методи вімкнення сигналу. Проте у деяких населених пунктах області люди не зможуть користуватися цифровими технологіями за браком покриття. Так, цифровий сигнал буде недоступний для двох районів – Міжгірського та Воловецького взагалі, Дятячівського та Ужгородського – частково. Це стосується і села Худліво, що на Ужгородщині. Що думають про це місцеві жителі, дізнавалась моя колега. Цифрове телебачення в Україні запроваджують з 1 вересня. Проте не для всіх. Зокрема, цифровий сигнал буде недоступний для жителів села Худлево, що на Ужгородщині. Я, чесно говоря, ще такої не включала. Пора була. Так стоїть тарілка і тюнер. Не знав за цифрове тут. Но поки на так. Дивлюся на Інтер до 1 сентября. З 1 вже включимо опять в антенну ту, на тюнер і буде дивитися може. Ну, майстер прийде та там зробить, переключить. У мене є парабола. Голова села підтвердив, 90% селян давно користуються супутниковим телебаченням, а решта, в основному пенсіонери та малозабезпечені, поки користуються аналоговим телебаченням. Імовірно, для них це буде проблемою, адже придбати та встановити, як кажуть у народі, параболу чи тарілку – не дешеве задоволення. Досить дорогої. Для нас, пенсіонеру, досить дорогої. Бо молимо, двоє живемо, пенсіонеру. На Закарпатті працює всього 6 передавачів цифрового сигналу. І це не єдині труднощі на шляху запровадження цифри у краї. Є підприємство в Києві, яке випускає телекомунікаційну апаратуру, яке зробило достатньо сильні напрацювання для розвитку цифрового телебачення. Тобто вони проєктували передавачі, які могли після заміни одного всього-навсього блоку працювати в цифровому режимі. Але, на жаль, в свій час було прийнято, я би сказав, напевно, політичне рішення, і розповсюджувати цифровий сигнал почала така собі фірма ТОВ «Зеон Бут». Вона стала цифровим провайдером, і вона практично займається цим розповсюдженням сигналу. Тобто, практично, концерн був виведений з того розвитку. Наразі цифрове телебачення буде недоступне для двох районів – Міжгірського та Воловецького взагалі, а для Тячівського та Ужгородського – частково. Проте проблему обіцяли вирішити. На Закарпатті протестують систему оповіщення населення за допомогою смс-повідомлень. У вівторок, 28 серпня, управління цивільного захисту Закарпатської ОДА проводитиме тестування системи оповіщення населення на території міста Ужгород та окремих населених пунктів Ужгородського району. Жителям міста і району цього дня від мобільного оператора надходитимуть смс-повідомлення з інформацією. Управління звертається до жителів області та гостей з проханням зберігати спокій та пам'ятати, що ці смс-повідомлення є навчальними.
У Кабміні спростували інформацію про скасування субсидій споживачам без лічильника. Кабінет міністрів України на засіданні в середу, 22 серпня, не приймав рішення про скасування субсидій на природній газ для споживачів без газових лічильників. Про це повідомив прес-секретар прем'єр-міністра Василь Рябчук. Така постанова не приймалася, вона була знята з розгляду, сказав він. Щоб дізнатися розмір субсидії, не потрібно телефонувати в управління соціального захисту населення. Тепер це можна зробити онлайн. Міністерство соціальної політики України відкрило доступ до єдиного державного реєстру отримувачів житлових субсидій. На відповідному сайті українці мають змогу ввести свою поштову адресу і дізнатися, чи призначено їм субсидію та який її розмір за опалювальний, неопалювальний сезони. Пункт постійного базування екстреної медичної допомоги почав функціонувати у селі Доробратово, що на Іршавщині. Нова станція, яка розташована у відремонтованому приміщенні колишньої дільничної лікарні, разом з амбулаторією загальної практики сімейної медицини, обслуговуватиме місцевих жителів не тільки Доробратова, а й сусідніх сіл, аби надавати медпослуги якісно та, головне, вчасно. Адже раніше бригада медиків доїжджала з пункту села Дунковиця. Як вдалося відкрити вже шосту станцію екстреної допомоги у районі, у час, коли медична реформа передбачає оптимізацію та скорочення, дивіться у сюжеті. Пункт постійного базування бригад екстреної медичної допомоги запрацював у селі Доробратово на Іршавщині. Станція буде обслуговувати і сусідні населені пункти – Горбок та Негрово. А це загалом майже 4 тисячі населення. Якщо раніше бригада доїжджала з села Дунковиця, то зараз час доїзду до місця події у радіусі обслуговування 10 кілометрів скоротиться до 10 хвилин з моменту поступлення виклику. Тут не було пункту. Тут перше відкривається пункт, людям полегшить. Просто досить далеко було доїзд, тепер будеш швидше доїжджати, швидко. Повні умови всім забезпечені. Медикаментозно, апаратурою, автомобіль, умови, де маніпуляційна зроблена, можна приймати хворих. Нову станцію, яка розмістилася у відремонтованому приміщенні колишньої дільничної лікарні, обслуговуватимуть 10 працівників. Також до пункту передано автомобіль Peugeot типу B вартістю 1 800 000 гривень, укомплектований всім необхідним для надання екстреної медичної допомоги. Варто додати, це вже шостий такий пункт відкрили на Іршавщині. І це у час, коли медична реформа передбачає оптимізацію та скорочення. Ми бачимо зараз наявний приклад співпраці всіх гілок влади, в першу чергу обласної державної адміністрації, департаменту охорони здоров'я, районним адміністраціям, місцевої влади і співпраці з громадою. Це такий шлях, який ми пройшли, і на кожному етапі знайшли порозуміння. З обласного бюджету більше 100 тисяч, інші джерела надходжень, і фізичні особи, спонсори, бізнесмени. Традиційно освятили приміщення станції, запросили почесних гостей та громаду, перерізали червону стрічку. Відкрили пункт постійного базування бригад екстреної медичної допомоги урочисто. Збільшуємо мережу, в тому числі у сфері охорони здоров'я, особливо у нас ударний був 16-й рік, де ми відкрили 5 пунктів екстреної медичної допомоги в 4 районах області. Цього року ми відкрили у Виноградівському районі, зараз ми відкриваємо в Доробратові, це, я хочу сказати, особисто для мене дуже приємна подія, оскільки я сам вважаю Іршавщину, це моя мала батьківщина. Якщо є в населеному пункті заклад освіти і заклад медицини, відповідно, тоді є і життя, і як би там не було, ми знаходимося рядом з границей, і дійсно отток кадрів для нас дійсно теж дуже важливий. Тобто ми це вже починаємо відчувати. Тому дуже приємно, що сьогодні у нас все-таки відбувають якісь ремонти. А сьогодні це прекрасна будівля. Я б хотів в першу чергу подякувати тим, хто доклав до того безпосередньо свої зусилля. Все для людей. Я хочу побажати, щоб фельдшери, водії, медсестри тут працювали, щоб вони отримували достойну зарплату.
Майже половина – 47,5% школярів не знає, в якому місті розташована будівля, що зображена на картинці. 30% учасників тестування вважають, що Україна є федерацією, конфедерацією або союзною державою. Лише 17% учасників знає, що за літописною легендою князь київський Володимир Святославович у 988 році обирав нову релігію з-поміж християнства, ісламу та іудаїзму. При тому, що іншими варіантами відповідей були індуїзм, буддизм, даосизм та конфуціанство. 65% учасників тестування з української мови та літератури не побачили лексичну помилку у словосполученні на наступній неділі. Результати невтішні, причини визначатиме Міністерство освіти. Заходи з нагоди святкування Дня прапора відбулися біля будівлі Мукачівської РДА. Державний стяг урочисто підняли, відтак гості свята, військові та представники влади молилися за мир в Україні. Нагадаємо, День державного прапора України встановлено згідно з указом президента від 23 серпня 2004 року як символ вшанування багатовікової історії українського державотворення та з метою виховання громадян поваги до державних символів України. Проте дбати, любити та поважати державні символи і свою країну потрібно не тільки у свята. Відзначили День прапора і в обласному центрі. На урочистостях побувала моя колега Мар'яна Мартин. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. У синьо-жовтого нині свято, і про це знає навіть маленький Данило. Прийшов на Площу Народну, аби разом з іншими ужгородцями відсвяткувати День прапора. А тут людно, з самого ранку жителі зібралися, а у руках – 100-метровий стяг України. З великим позитивом. Хороше свято, наближається День Незалежності, а сьогодні це початок великих свят. Все-таки ми маємо своє. Колір сонця, колір чистого неба, воно в пріоритеті. Згуртувалися і вже за годину понесуть синьо-жовтий стяг вулицями міста. А тим часом військові урочисто під мелодію гімну підняли символ України. Є символ, є держава. Хлопці на фронті кладуть свої голови, захищаючи Україну під цим прапором. Так що нехай вічно буде наш прапор і нехай вічно буде Україна. Підніжжя пам'ятника Тараса Шевченка небайдужі урочисто увінчали квітами. Ну і настала мить, яку так чекав маленький Данило та інші від малого до великого. Кілька сотень жителів, міцно взявшись за прапор, понесли під тремтіння барабанів Ужгородом. Прапор – це як-не-як, це наша гордість, так? Адже ми відвоюємо свою країну і ми раді приєднатися до такої участі в сьогоднішньому дійстві. Колона рушила з площі і набережною. З кожним кроком все більше людей долучалися до урочистої ходи. Зупинились біля пам'ятника Августину Волошину. Ужгородці кажуть, гордо йшли містом, прославляючи стяг держави. Запевняють, найкращий, найяскравіший, найдорожчий – саме синьо-жовтий стяг. Україна, українці, вітаємо всіх з Днем державного прапора і з великим святом. Я побажаю Україні, щоб вона була незалежною державою, так як є вона. І щоб вона завжди була добра, щира і гарна. З Днем прапора України! В Ужгороді до Дня прапора рух підтримки закарпатських військових розгорнув свою локацію. На місці кожен охочий може зіграти в безпрограшну лотерею, придбати вироби хендмейду, а також зробити фото патріота. Як завжди, основна мета волонтерів – зібрати кошти для військовиків 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. А завтра, 24 серпня, Україна відсвяткує День Незалежності. До святкування Дня прапора України Ужгород буквально поринув у синьо-жовті кольори та вишиванки. Як і завжди, креативні волонтери руху підтримки закарпатських військовиків підготували чимало сюрпризів. Тут вам і сувеніри, і прикраси, і флешмоби, та улюблена і всім відома атракція фотопатріота. Ну а невід'ємною частиною кожної локації – безпрограшна лотерея, яка нікого не залишає з порожніми руками. Квиточок коштує 15 гривень і можна виграти те, що тут ви бачите. Головне – участь, а не приз, кажуть містяни. Адже не важливо, що саме ти виграєш, а те, що допомагаєш нашій армії. Мені не важливо було щось виграти. Мені головне, що ці гроші йдуть там на допомогу воєнним,
для мене це там 15 гривень – це не гроші, в принципі. Тобто, чому би хоча б так не допомогти? Не стоять осторонь зовсім юні ужгородці. Романчику всього 12, а він вже розуміє, заради чого він тут і готовий старатися. Не для себе, а щоб допомогти іншим. Щоб допомогти сім'ям загиблих воїнів. Хобі моє буду акварель малювати. Його мама, пані Тетяна, теж тут. Власне серце у вигляді українського прапора на її обличчі зробив саме Ромчик. Окрім символічного гриму, готові частувати відвідувачів смачненьким. Всі краски є не токсичні, вони спеціально для аквагриму. Син мій ходить у художню школу. За рахунок того, він як волонтер хотів приєднатися до акції. Ми ще будемо готувати тортик. Тортик буде готуватися разом з дітками і буде так само пригощатися всі мешканці Ужгорода. Щоб громадськості завжди було цікаво, ведмеді щоразу змінюють стандарти та дивують публіку. Доводиться креативити, доводиться придумовувати якісь нові заходи, які би зацікавлювали людей, які, через які ми можемо ще раз наголошувати на потрібності допомоги військовим і нагадувати людям про те, що війна триває. Про втому волонтери навіть і не думають. Кажуть, допомагати захисникам вважають своїм обов'язком. Поки триває ця клята війна, ми маємо підтримувати хлопців, тому що таким чином ми підтримуємо саме себе. Люди думають, що от буде Росія на перевалі, тоді я вийду зі зброєю. Коли буде Росія на перевалі, тоді той, хто так говорить, він буде вже давним-давно за кордоном. І для тієї людини слово «батьківщина» – ніщо, це порожній звук. А для нас це наша країна, ми маємо її захищати так, як хто може. Для нас це наш фронт тут, в тилу. Зароблені гроші направлять на допомогу пораненим бійцям 128-ї бригади та ремонт техніки. Це зараз кажуть першочергово. Ну а завтра вже у досвіта ми зустрінемо 27-му річницю Дня Незалежності України. Любимо нашу державу, адже вона у нас єдина. Все буде у нас супер. Ми така нація, ми така творча, натхненна, просто працьовита нація, що у нас просто не може бути інше, по-інакшому. Наразі у мене все. Вітаю всіх з Днем Прапору та прийдешнім Днем Незалежності. На все добре.